Із 3 лютого українці та українки віком до 55 років мають змогу вступити до лав гвардії наступу. Це формування створили для того, щоб зміцнити сили оборони України, які звільнятимуть територію України від окупантів. Як зареєструватись та що для цього потрібно, дивіться в нашому сюжеті. На Київщині для того, щоб потрапити до лав гвардії наступу, потрібно звернутися до одного з 8 центрів надання адміністративних послуг. Саме туди, у Бориспіль, завітали тимчасово виконуючий обов'язки голови Київської обласної військової адміністрації Дмитро Назаренко та начальник головного управління Національної поліції Київщини Андрій Нєбітов, аби проінспектувати роботу. Кажуть, що рівнем підготовки ЦНАПу задоволені. Організовано разом з органами місцевого самоврядування робочі місця представників Національної гвардії, прикордонної служби та Національної поліції, де ведеться роз'яснювальна робота щодо вступу до лав гвардії наступу, де формується 8 бригад. Також заяву на вступ можна подати через сайт Національної гвардії та зателефонувавши на гарячу лінію. Реєстрація – перший етап відбору. Для цього не потрібні додаткові документи. Ми заповнюємо анкету, тут найпростіші питання – прізвище, ім'я, по батькові, адреса реєстрації, фактичного проживання, сімейний стан, працюєте, не працюєте, особливо нічого такого немає. Взяти, мати з собою доступ до електронної пошти, тому що на потрібно буде вказати електронну пошту, прийде повідомлення, підтвердити і все. Згодом громадянин зможе обрати батальйон, де проходитиме службу. Як зазначає Андрій Нєбітов, поки що реєстрація триватиме до 1 березня. Це будуть такі конкурентні бригади, бригади будуть люди конкурувати між собою. Це люди фактично вже приходячи до лав цих бригад отримують собі нову професію. Трохи цифр я вам скажу по поліцейській бригаді «Лють». Ми маємо вже на сьогодні 570 людей, які цікавились по області. Майже 300 людей отримали відповідні направлення для проходження співбесіди. Тренуватимуть гвардійців, фахівці, які мають бойовий досвід. Також до підготовки будуть залучені іноземні військові експерти. Ми намагаємося в системі МВС створити зручні умови приходу на цю роботу. Тобто, фактично, прибувають люди, спочатку отримують тут відповідне направлення, вони проходять співбесіду з нашими працівниками, які визначаються дійсно справжні наміри, дійсно є патріотичний настрій. А далі вже людина на нашій базі системи Міністерства внутрішніх справ проходить медичну комісію і може далі вже здавати і іспити фактично з фізичної підготовки, бойової підготовки. Наразі до лав гвардії вступають і ті українці, які вже мають певний військовий досвід, каже Дмитро Назаренко. За його словами, вже виявили бажання захищати Україну понад 600 дівчат. Після відбору буде навчання та підготовка, що триватиме понад 2 місяці. Треба зауважити, що всі бригади будуть укомплектовані сучасним озброєнням, а також сучасним оснащенням. Тому я думаю, що спільно в найближчий час, бачучи динаміку, скільки людей з кожного дня збільшується зацікавлених і звертається безпосередньо до ЦНАПів, ми бачимо в перспективі, що за найближчі тижні Київська область зможе показати гарний результат. За інформацією Міністерства внутрішніх справ, в Україні вже зареєструвалося понад 20 тисяч добровольців, які хочуть захищати країну в лавах одного із 8 батальйонів гвардії наступу. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «Правда тут».